Мої вітання всім на календарі 20 серпня. Яким цей день побачили наші журналісти, дізнаєтеся сьогодні у головному інформаційному випуску. Тож увага на екран, далі про таке. Викиди в повітря, хмари диму, стратегії Карпатського єврорегіону, презентація проекту, посилене патрулювання, безпека на дорозі, оновлений дитбудинок, транскордонне співробітництво, зібрати до школи, вартість шкільного приладдя, Тячівщина у Вікіпедії, дослідження історії сіл. На Закарпатті представили проект стратегії Карпатського єврорегіону 2020. Міжнародна група експертів завершила роботу над документом, що розробляли із залученням органів влади та самоврядування, а також партнерських організацій прикордонних регіонів України. На презентації нової стратегії була наша знімальна група, тож у сюжеті більше. Україна – одна з п'яти країн-учасниць Карпатського єврорегіону. На базі цієї асоціації впродовж двох років тривала робота над документом, який має стати путівником для громадських організацій та органів влади самоврядування. Під час роботи над документом «Стратегія Карпатського єврорегіону 2020» експерти обрали 6 пріоритетів, під час якої працювала ціла група експертів. У ході і розробили кілька стратегій. Розробка і стратегії Дунайської стратегії, і наших стратегій розвитку прикордонних регіонів, як програм вже технічної допомоги. І тому можемо сказати, і це було оцінено на рівні міжнародних експертів, що ця стратегія, вона збалансована по відношенню до транснаціональних програм, що дуже важливо. Тобто вона повністю відповідає на сьогоднішній день тим вимогам, які ставиться перед стратегічними документами. Серед іншого, цей документ був представлений у Верховній Раді України, а також отримав ряд відзнак. Як підкреслює Наталія Носа, стратегія передбачає пріоритети, направлені на допомогу євроінтеграції України. Наші партнери – Польща, Словаччина, Угорщина, Румунія, наші всі регіони, члени Карпатського єврорегіону, вони всі спрямовані на євроінтеграційні процеси, на здійснення тих планів, які сьогодні ставить перед нами держава. Експерти відзначають важливість створення стратегії, але в той же час констатують, наскільки складно її розробити при такій великій території. І саме єврорегіон, як ідея, став фундаментом створення Євросоюзу. Саме на невеликих і більших єврорегіонах змінювалися ті параметри життя людей, і вони ставали рівнішими і вирівнювалися ці параметри життя людей. Таким чином напруженість на кордонах спадала. Результати роботи проекту «Стратегія Карпатського регіону 2020» задруковані та електронні версії документу. Представлені вони будуть на українській, угорській, румунській, словацькій та англійській мовах. Жителі Перечинщини у паніці. Поблизу міста запрацював ще один завод. Чергові викиди у повітря хвилюють громадян. Відтак ті висловили свої побоювання депутатам. Як вирішують це питання, дивіться далі. Рясна чорна хмара диму вже не перший день непокоїть жителів Перечина. Уже майже півроку поблизу міста працює завод з видобутку вугілля. Було багато скарг від жителів щодо його роботи. Так як він забруднює екологію нашого міста, я думаю, що відповідно до чинного законодавства вони розглянуть подані заяви і буде надана відповідь, яка буде винесена на розгляд сесії, де має бути доведена до відома як депутатів, так і жителів нашого міста. Перечинців турбують викиди у повітря, які йдуть від роботи підприємства. Мало того, що в місті уже роками функціонує лісохімзавод, та ще й нові подібні підприємства ростуть як на дріжджах. Жителі міста написали скаргу до міськради, утворили комісію з вирішення питань, і от що кажуть міські обранці. Оце йде повним ходом піроліс. Викиди в атмосферу йдуть не тільки СО2 і азот, там йдуть 17 елементів Менделєєва. Я вже вам називав, я не буду говорити, а саме головне, що там йдуть, це викиди фенолів. Феноли – це канцерогени. Це приватний підприємець купив собі землю, поставив обладнання і почав собі працювати. Майже місяць ми не маємо часу, не мають можливості нам предоставити ті документи. Жодних дозволів, жодних обстежень завод не має права на функціонування. Тим не менше, вже більше як півроку працює, запевняють депутати Перечинщини. Аби дізнатися позицію підприємців, разом з представниками комісії журналісти М-студіо прибули на територію заводу. Годину стукали у двері, та все марно. Через деякий час власник підприємства таки вийшов. Чоловік розповідає, на підприємстві сталася незначна аварія, тому з труби йшов чорний дим, зазвичай переконує, видно тільки газ. Каже, наразі підприємство працює у тестовому режимі. Час від часу до нього приїздять з дослідницьких центрів проводити заміри викидів у повітря. Постійно роблю заміри,
тому що моя ціль основна, щоб виробництво було екологічно чисте. Був трошки дим чорний з труби, це тому що, як я казав, перші йдуть пусконалагоджувальні роботи і йде тестування, калібрування, устаткування. Спалювання йде при температурі 1200 градусів. І вони всі розкладаються, тобто і кислоти, і інші, вони перегорають і розкладаються на безпечні речовини. Тобто викид іде, наприклад, іде в атмосферу СО2, іде викид, тобто вуглекислий газ, але він іде в межах норми. Через деякий час хмара диму таки зникла, з труби видно тільки прозорий газ. Пан Віталій провів нас на підприємство, показав, як працює сучасна техніка. Сировиною для виробництва деревного вугілля є дрова, тобто це бук. Це дерево, яке бачили на площадці, яке заготовується, воно так складується, от там є ванни такі, вони загружаються в реторти, це горизонтальні реторти нового типу, через ці загрузочні люки. І там при високій температурі відбувається сам процес піролізу. Показав він низку документів, які підтверджують, що розміщений завод у межах санітарної зони, а також підтверджують проведення замірів у повітрі. Приємець переконував журналістів, працює у межах закону і без шкоди для здоров'я жителів. У цьому не запевнив і представник ради села, на території якого розташований завод. Мають всі дозвола, мають, вони виготовляють. Ми їм дали в оренду землю, а все інше дають їм. Погоджують інстанції, які повинні погоджувати. Вже давали нам запити, вони працюють, вони все погоджують. Варто додати, у Сіморі працюють ще два подібні підприємства, як запевняють депутати Порочинської міської ради, не маючи жодних дозволів. І що стосується підприємця Віталія Ганоча, то до 25 серпня він має подати до міської ради усі відповідні дослідження і довести, що підприємство не шкодить здоров'ю оточуючих. Депутати ж кажуть, планують проведення виїзної сесії міської ради, на якій вирішуватимуть долю заводу. У Косині провели обшук через підроблені документи. У рамках розслідування кримінального провадження за фактом підробки документів посадовими особами Косинської сільської ради та використання підроблених документів, Берегівська місцева прокуратура спільно із працівниками поліції провела обшук у приміщенні вказаної сільради. У результаті вилучено документи, у тому числі підроблені доручення, які необхідно для повного та всебічного розслідування у кримінальному провадженні. Йдеться про попередження прокуратурою незаконного зазіхання на землі сільськогосподарського призначення загальною площею понад 18 гектарів і вартістю близько 270 тисяч гривень. Як вже повідомлялося прокуратурою, встановлено, що кілька закарпатців звернулися до Берегівського районного суду із позовними заявами про визнання права власності на земельні ділянки загальною площею понад 18 гектарів, які були розташовані за межами Шомської та Косинської сільських рад Берегівського району. Проте прокуратура встановила, що подані позовні заяви безпідставні та не ґрунтувались на нормах Цивільного кодексу України. На Закарпатті вже другий тиждень працюють співробітники головного управління СБУ, які приїхали сюди для боротьби із контрабандою. Про це повідомив голова ОДА Геннадій Москаль. З його слів, у ніч на вчора в область заїхали 5 автомобілів зі співробітниками спецпідрозділу по боротьбі з контрабандою Державної фіскальної служби України. Крім них, на Закарпаття прибула створена урядом так звана «Чорна сотня» по боротьбі із контрабандою. Минулого тижня керівник НАБУ Артем Ситник заявив, що пріоритетом роботи на Західній Україні буде саме боротьба із контрабандою. Угорські податківці конфіскували більше 3000 одиниць контрафактного одягу, що знайшли у 6 мікроавтобусах на кордоні з Україною у берег Шурені біля КПП «Лужанка». Згідно із документами, у пакунках був одяг китайського виробництва, який планували доправити в Україну. Серед них – куртки із підробками відомих світових брендів Adidas, Kappa, Nike. 6 мікроавтобусів спробували пересікти кордон у різний час, однак їх всі затримали, як і власників – 2 осіб, які мали подвійно українсько-угорське громадянство. Угорські податківці, як повідомляє сайт офіційного відомства, оцінили вартість вилученого товару у 40 мільйонів форентів або майже 130 тисяч євро. Відкрито кримінальну справу за порушення прав промислової власності. На Закарпатті поліцейські викрили осіб, які розкрадали залізницю і тим самим виводили із ладу світлофор. Троє осіб, серед яких діючий працівник залізниці, крали мідні котушки на залізниці у Великобрезнянському районі. Правоохоронці викрили злочинну групу, яка щодня наражала на небезпеку сотні людей. У ніч на 20 серпня поліцейські Великобрезнянського відділення поліції спільно із працівниками охорони на залізничній дорозі застали на гарячому трьох осіб, які демонтовували частину апаратури, що забезпечує
передбачує автоматичність включень світлофора. Це вже третій подібний випадок протягом останніх 10 днів на відрізку залізничної дороги Великий Березний-Кострино. На Закарпатті триває місячник безпеки руху. Правоохоронці посилено інспектують автомагістралі та населені пункти, аби вчасно виявити та попередити ДТП, кількість яких останнім часом загрозливо зросла. Збільшився і відсоток травматизму під час аварій. З-поміж головних причин – традиційно нехтування правил дорожнього руху, керування під мухою та людський фактор. Статистику дорожньо-транспортних пригод у Мукачівському районі чув мій колега, він і продовжить. Попри місячник безпеки руху та посилення заходи профілактики аварійності, мукачівські водії продовжують порушувати правила. Найчастіше саме недотримання безпечної дистанції та неуважність під час маневрування призводять до ДТП. Це стосується населених пунктів. А щодо автомагістралей, то головна причина аварій – порушення швидкісного режиму. По 18 серпня 2016 року на території обслуговування управління патрульної поліції було скоєно 26 дорожньо-транспортних пригод. З аналогічним періодом минулого року порівняння, у 2015 році було скоєно 29 дорожньо-транспортних пригод. В поточному році 5 ДТП з потерпілими. В минулому році було 6 таких ДТП. Та найбільше турбує правоохоронців відсутність у автовласників культури водіння. Зокрема, що стосується керування транспортом у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Навіть попри високі штрафи, охоче хильнути зайвого вистачає. На жаль, дана статистика поки що не зменшується. Це, мабуть, в першу чергу залежить, тому що проходить місячні безпеки дорожнього руху, де акцентовано особовий склад саме не виявлено. Дію на підпитку. В середньому зараз 5 випадків фіксують наші патрульні за добу, а було раніше 3-4. Статистика свідчить, найчастіше водіїв на підпитку ловили патрульні у травні – 156 випадків, та порівну по 132 рази у червні-липні. Щодо Мукачева та району, показники тут нижчі. Складено 17 адміністративних протоколів. На штраф-майданчик вже поміщено 3 транспортні засоби, які не мають права експлуатуватись, тобто були без будь-яких документів. Значить, якщо по видах вчинених адміністративних правопорушень, то ми маємо вже 6 водіїв, які керували транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння. Назвали поліцейські і найбільш аварійні дороги Мукачева. Найчастіше ДТП траплялися на вулиці Духновичі та Ілони Зріні. Звертатимуть правоохоронці увагу під час відпрацювань і на керманичів гужового та сільськогосподарського транспорту, а також перехожих і велосипедистів, які теж є учасниками дорожнього руху. Постійно працюємо над інформуванням громади, аби вони так само на рівні із водіями дотримувалися усіх правил дорожнього руху, аби не допустити травматизму та дорожньо-транспортних пригод. Правоохоронці не втрачають надії, що подібні відпрацювання будуть результативними і в комплекті з жорсткішими штрафами все ж позитивно вплинуть на автовласників. Жінка із подвійним громадянством пропонувала закарпатським прикордонникам 400 гривень. Активне проведення заходів по протидії корупції серед прикордонників продовжує приносити позитивні результати. Так, вчора у пункті пропуску Ужгород було зафіксовано чергову спробу дачі хабара прикордонникам Чопського загону. Під час проходження паспортного контролю громадянка України, яка слідувала до Словаччини, пред'явила закордонний паспорт громадянки Угорщини та внутрішній паспорт громадянки України. Аби уникнути адміністративної відповідальності, передбаченої частиною 1 статті 204 КУпАП, незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України, жінка запропонувала прикордонникам грошову винагороду у розмірі 400 гривень. Справу згодом передали правоохоронцям. У Мукачеві виявили небезпечну знахідку. Сторож знайшов протитанковий знаряд часів війни на території складських приміщень. Патрульні огородили місце події, викликали слідчо-оперативну групу та вибухотехніків. Спеціалісти попередньо встановили, що це німецький протитанковий знаряд часів Другої світової війни. Знахідку помістили у спеціальний автомобіль та направили в Ужгород для експертизи. Крім того, в одному із приміщень виявили коробки із регенеративним патроном для протигазів, які вибухотехніки також забрали на експертизу. Наразі справою займаються слідчі, повідомляють в управлінні патрульної поліції Ужгорода та Мукачева.
Майже 200 важкохворих дітей і молоді виховується та проживає у Вільшанському дитячому будинку-інтернаті, що на Хущині. До слова, у ці непрості часи заклад не лише залишається на плаву, а й отримав шанс для розвитку. Усе переважно завдяки благодійникам, волонтерам і небайдужим, як місцевих, так і за кордону. Як живеться вихованцям дитбудинку і які зміни відбулися та очікуються задля покращення умов і не тільки, розкаже Вікторія Василинець. Будинок-інтернат для дітей-інвалідів знаходиться у мальовничому куточку Закарпаття. У Хуських Вільшанах біля Тереблерідської греблі неподалік відомого за межами краю Вільшанського водосховища. Єдиний заклад наш Вільшанський інтернат – це 3-4 профіль, діти з важкими і глибокими розумовими вадами, плюс важкими фізичними вадами. Помімо того, є ще цілий ряд, скажімо, таких супутніх діагнозів – олігофренія, шизофренія. І так далі, і так далі, і так далі. Простора територія, охайне подвір'я, кілька корпусів, спальні та навчальні, своя капличка, а вже незабаром і власний спортивно-реабілітаційний комплекс. Це все і є рідний дім важкохворих. Звичайно, не без допомоги небайдужих, волонтерів та благодійників. На сьогоднішній день проживає 194 вихованці. З них маємо на даний момент 57 дітей до 18 років і інші вихованці молодіжне відділення від 18 до 35. Ну, в принципі, що відбулося за цей рік? По крайній мірі, дуже приємно, що вдалося оздоровити на березі Чорного моря 72 вихованців. Зараз готуємо групу у вересні місяці, 14 вихованців їдуть на оздоровлення і на відпочинок в Чеську Республіку місто Брно. Оздоровлення дітей та молоді тут далеко не на останньому місці, що відрадно. Це попри повсякденні труднощі і ситуацію в державі. Крім того, завдяки співпраці із закордонними благодійними організаціями та волонтерськими центрами, вихованці закладу мають змогу лікуватися і за кордоном. Буквально тиждень тому назад повернулися троє вихованців із лікування з Сполучених Штатів Америки. Бостон, клініка Шрайнес, в тому числі Лакатуш Ігор, який відомий не лише на теренах Закарпаття, а й на теренах всієї Америки і України. У нього вже четвертий етап лікування. Хлопчик Готра Едік, який взагалі не ходив. І ще одна чудова маленька вихованка, 8-річна Катька Токар. З усіма трьома дітьми, що гостювали в США, ми познайомились. Едік нам продемонстрував, як уміє ходити. Хлопчику це робити непросто, але раніше він на ноги взагалі не ставав. Встать, ти можеш. Може. Тихенько, спокійно. Давай. Давай, покажи тітям, як ти ходиш. Молодець. Катеринка – улюблениця американських ЗМІ. Радісно зустріла й нашу знімальну групу у себе в кімнаті. Хоч дівчинка мало говорить, але її щирість не помітити було неможливо. Ігоря ж знає, чи не вся Україна та світ. Його історія вражає до глибини душі. Адже у 4-річному віці він обпікся, а мати замість того, щоб звернутися в лікарню, ховала обпеченого сина тривалий час. Ліва рука малого встигла прирости до тіла. Наразі мати позбавлена батьківських прав, але хлопчик не засмучується. Каже, йому тут подобається більше і почувається він тут краще. Ігорю вже 12 років. У мене була операція, де робили козу. Той коза. Дали я ще приїхати в Чехію, дали ще Америки, дали Вову ще раз. Ну як там, тобі сподобалося? Так. Да. А хотів додому? Хочу. А хочеш ще туди поїхати? Давай, кажу, то треба, треба. Директор дитбудинку каже, за останній рік зробили чимало. Вдалося навіть в якійсь мірі покращити і матеріально-технічну базу закладу. Це при підтримці чеських волонтерів, при підтримці швейцарців. Дуже приємно, що буквально тиждень тому назад ми отримали в подарунок сучасний автомобіль для перевезення інвалідів від чеських благодійників. З спеціальними підйомниками для колясочників, для перевезення іменно дітей з ураженими опорно-руховими можливостями. Справа в тому, що ми за 45 кілометрів від міста Хуст і практично декілька разів на тиждень, а навіть кожен день потрібно возити то діток, то на аналізи і так далі, і так далі. Що стосується державної підтримки, то коштами на харчування, оплату енергоносіїв та заробітну плату забезпечені. На рік ця сума складає 10 мільйонів 700 тисяч гривень. Взагалі на поточні ремонти, на капітальні ремонти ми не мали коштів. Всі ці роботи проводилися за рахунок благодійників.
Ну, зараз ми маємо на серпень, на вересень місяць, тобто до кінця року, 278 тисяч на придбання довгострокового обладнання. Тобто зможемо покращити матеріальну базу іменно в техніці, в обладнанні і так далі. За спонсорські кошти та благодійні внески вдалося реконструювати і приміщення колишнього клубу під сучасний спортивно-реабілітаційний комплекс. Тут діти та молодь зможуть займатися і спортом, і культурно розвиватися. Адже є сцена, яка одночасно може слугувати як для концертів, так для лялькового театру чи навіть кінотеатру. А простора зала та тренажери допоможуть підтримувати фізичну форму. Все тут продумали до дрібниць. Хочуть чи не єдиного, аби держава більше уваги звертала на вихованців таких дитбудинків. Дільнична лікарня на базі села Нижня Апша функціонує уже майже 50 років. Однак із часів її відкриття ремонту жодного разу не робили. Лікарі зізнаються, потребують допомоги уже давно, але раді, що нарешті її дочекалися. Що оновили у лікарні, дивіться далі. Лікарня обслуговує близько 10 тисяч людей. На її базі функціонує терапевтичне та пологове відділення. Головний лікар зізнається, заклад потребує вирішення декількох проблем. Це і невиконання проф щеплень через відсутність вакцин, і покращення матеріально-технічної бази. Однак, за певної допомоги, питання все ж вирішуються. Ми провели улучшення нашої роботи, улучшення санітарного стану больниці. І думаємо, що впредь, якщо будуть такі можливості, аналогічний санпропускник ми б провели і в родильному відділенні. Я думаю, що з улучшенням економічного стану країни, економічного стану області, району, і в дальнейшому будуть нам оказати таку суттєву допомогу для улучшення матеріальної допомоги нашій лікарні. Оновили усе, зізнаються лікарі. Тепер тим, хто лікується у закладі, буде набагато комфортніше. Це була дуже суттєва і вагомий внесок матеріальний, тому що на основі цих грошей ми і розпочали цей ремонт. Проведена дуже велика робота, матеріальна допомога була суттєва, і воно дало змогу тепер пацієнтам почувати себе краще у відділенні і лікарям легше проводити роботу свою з новими душовими кабінами, з новими унітазами, нова плитка, нові шкафи, роздягальня. Повністю все нове. Посприяв у ремонті народний депутат України Василь Петьовка. Пані Вікторія каже, він ніколи не забуває про їхню лікарню і завжди намагається чимось допомогти. Минулоріч це були тонометри, глюкометри для медичних сестер загальної практики сімейної медицини і для лікарів. Це були холодильні камери, цьогоріч це вже були праски, наскільки я пам'ятаю. Протягом року лікарні також планують зробити ремонт і другого поверху. Адже дуже важливо, аби усі, хто проходить лікування у закладі, почувалися комфортно і були впевнені у належному обслуговуванні, кажуть лікарі. 1 вересня не за горами, і батьки активно готують своїх дітей до школи. Зошити, ручки, папки, рюкзаки. З року в рік список необхідних речей не змінюється, а ціни на шкільне приладдя щороку ростуть. Яку суму доведеться викласти, щоб відправити дитину до школи, в сюжеті далі. Останній місяць літа – це час, коли триває підготовка до школи. Найпопулярніше місце закупівлі шкільного інвентарю в Мукачеві – це шкільний ярмарок. Цього року його вперше перенесли з центру на територію ринку ГІД. Ми запитали у батьків, яка вартість підготовки до школи учня цього року. Десь 2,5 2,5 треба. Рюкзак. Досить дорого виходить. Ну, можна. Дають скидку. Можна поторгуватися. Вже мене коштує 1000 гривень, але ми купили зошити і сумочку. Рюкзачок. Ще рюкзак де є, а ще де щоденник, ще не маємо. Все. Ще ручок не куплений. Все лише на зошити. Сума? 500 гривень. Ну, то реально за щоденник дати 55-60 гривень. За один щоденник. То реально, по наших цінах. Батькам доведеться підлаштовуватися і під моду. Ну, сумки тепер в моду. 2016 рік, Оксфорд, Кембридж, дуже багато користуються популярністю. З ортопедичними спинками, щоб не давило спину. Ну, зошитів так же само, якщо хтось купує сумку Кембридж, Оксфорд, вже дивиться зошити, лінійки, щоб все було такого ж самого, як і ташки. Діточки в основному беруть як мультяшні. Monster High, Ever After High, беруть Софії. Порівнюючи ціни минулорічні з цьогорічними, то вони зазвичай змінились. Хоча, за словами продавців, вартість канцтоварів тепер підвищується на щороку, а щодня. Долар підскочив, ціни от пару днів обрали 26 гривень, долар вже підскочив, ціни вже, ми закупочні ціни вже дорожче брали. На, ну, якщо, ну, на 5 гривень.
зошити такої сюди підскочили, ціни дорожчі. Отже, в середньому батькам доведеться витратити близько 1000 гривень. Це на канцтовари та рюкзак. Але додатково треба врахувати витрати на одяг до 1 вересня, спортивний костюм та взуття. Тому для повної забезпеченості дитини до дня знань батькам варто готувати не менше 2,5 тисяч гривень. До речі, шкільний ярмарок на ринку діятиме до 5 вересня, тому хто не встиг підготуватись, вчасно матиме ще можливість закупити все необхідне. Із 4 по 7 серпня гірські населені пункти Тячівщини стали об'єктом дослідження експедиторів Вікіпедії. Які села опинилися у полі вивчення та яка інформація цікавила дослідників – у сюжеті далі. За словами Оксани Кузьменко, експедитора, що виграла грант, до цього часу у Вікіпедії не було вичерпної інформації по гірським населеним пунктам Тячівщини. Така собі тера інкогніта у нашому регіоні. Тому вона вирішила виправити ситуацію. В центрі дослідження опинилися села Красна, Калине, Дубове, Усть-Чорна, Німецька Мокра, Руська Мокра та Лопухово. Я випадково дізналася від знайомого про таку можливість, що ти можеш подорожувати, а потім доповнювати статті на Вікіпедії, заливати туди фотографії, відеоматеріали. І тобі покриваються витрати на дорогу, харчування, на проживання. Тобто це і приємно, і по-науковому трошки. Пані Оксана сама з Тернополя, а в таких експедиціях краще мати за провідника і помічника місцевого жителя. Тому Троян Мостяце, житель Дубового, з радістю відгукнувся на пропозицію прийняти участь у Вікі-місії. За 2 дні об'їздили практично всі попередньо намічені пункти. Самі поїздки встигли за 2 дні. Це ми їздили там дуже цікаво, тому що, якщо знаєте, то тут дуже із цим з транспортом дуже-дуже важко. То ми весь всю дорогу майже автостопом проїздили. Це лісовозами в основному, що тут, напевно, цих лісовозів один плюс, що можна транспорту як такого немає, але лісовоз застопити – це тут таке проблема. За 2 дні в основному фотографували адміністративні об'єкти та архітектуру. По інформацію зверталися до місцевих бібліотек, але всі вони, за словами пана Трояна, крім Дубівської, були зачинені. Тим не менш, інформаційну допомогу одержали. Дуже великий шмат допомоги – це від місцевих людей, які надають нам саме літературу, інформацію. І яку ми перевіряємо спочатку, чи там дійсності там відповідає. І зараз допомагають і працюємо над цим. Робота з таким міжнародним інформаційним гігантом, як Вікіпедія, має свою специфіку. Абсолютно за всі витрачені кошти треба звітуватися. Квитки на проїзд, чеки з кафе та інші видатки мають бути зафіксовані та підтверджені матеріально. В Закарпатті з цим важко. Ми вам оплачуємо їжу, тобто ви йдете в якийсь заклад, їсте і вам вдають чек за це. Ну, не знаю, можливо, це таємна інформація, але у нас тут заклади, ну, відсотків 90, вони просто не дають чеки, типу. Тобто ти просиш чек, і це так, якби ти там запитав, там, не знаю, там, це просто якийсь там, починаєш шефу дзвонити, о, там чек, що робити. Тим не менш, результатами експедиції дослідники задоволені, і невдовзі всі користувачі Вікіпедії матимуть змогу довідатись більше про деякі гірські села Тячівщини. Вікі-експедиція по Тячівщині завершилася, а невдовзі планується ще одна. І, можливо, це все-таки дозволить регіону набути більшої туристичної популярності. Такими були головні новини з суботи. Дякую вам за увагу і за те, що були з нами. Вдалих вам вихідних. На все добре.